Ми набрали молодих людей, дали їм всі можливості, зарплату, одяг, зброю, автівки нові. Що ми маємо на сьогоднішній день? Половини вже їх немає. По своїм там моральним, там етнічним. Послухайте. Але автівок половина. І автівок, і поліціянтів багато вже звільнилося, тому що не всі витримують таку якби роботу. Але що відбувається надалі? Надалі немає ніяких занять, немає ніяких професіональних дій з боку там навчання і все інше. Люди просто не знають своїх прав і зобов'язань. Але у них всі є на сьогоднішній день всі можливості приміняти силу, якщо є якесь неповиновіння, якщо є якась, допустимо, там погроза їхньому життю. Якщо ми сьогодні будемо збільшувати, кому ми віддаємо це право? Ми даємо знову право людям, які сьогодні не знають своїх можливостей, які не витребують сьогодні навіть того, що вони мають. Ми кажемо сьогодні про те, що вони мали право приміняти дубинки, ці електрошоки, до них немає їх. Тільки на минулому тижні їх почали закуповувати. Це свідчить про те, що ми кажемо, що гроші ми виділяємо, парламент збільшує фінансування, але де ці закупівлі? Давайте от к вашому виводу все-таки. Ви як правильно розумієте, що ви говорите, що потрібно все-таки займатися реформою? Неможливо сьогодні збільшувати повноваження непрофесійним діям поліцейських.